Сьогодні, 30 січня, школярі повернулись до навчання після зимових канікул. У Сумах з нового семестру лише 10 шкіл навчатимуться офлайн, 18 у змішаному форматі, решта онлайн. Наразі в місті завершується перший етап капітальних ремонтів найпростіших укриттів у закладах загальної середньої освіти. Відремонтувати укриття у всіх школах міста планують до початку наступного навчального року. Ці об'єкти укриття, ви знаєте, що вони використовувалися в березні місяці і також людьми, які поруч знаходяться. Коли у нас буде припинено навчання, наприклад, зараз ми відновлюємо, а якщо у нас припиняється навчання, то люди можуть скористатися в період складної ситуації, якої, дай Бог, щоб не було у нас на території нашої громади, але ми вам повинні розуміти, що це такий громадський об'єкт для безпеки.